миколаївські яхтсмени завершили вітрильний сезон 2015 року. Сьогодні відбулась традиційна одноденна меморіальна регата «Кубок Адріана Суецького». Регата, яка проходить вздовж миколаївських берегів, кожного року завершує сезон змагань крейсерсько-гоночних яхт. Цього разу на старт вийшли 36 яхт і більше 150 учасників. Причому тільки яхти малих класів, тому що великі яхти не можуть пройти під Інгульським мостом. Тому гонка має дуже цікавий маршрут, фініш прямо тут, вот на рейді яхт-клуба. Поэтому не все яхты сюда могут зайти. Только этим ограничено количество участников, потому что все считают своим долгом почтить память наших ушедших коллег, друзей. Традиція завершувати вітрильний сезон кубком імені Адріана Суецького започаткована в 1997 році яхтсменами суднобудівного заводу імені 61-го комунара. Тоді в акваторії Інгулу і Південного Бугу були проведені вітрильні гонки, присвячені пам'яті старішого яхтсмена і яхтобудівельника. Адріан Іванович Суецький – це видаючася личність Миколаєва. Много яхт сконструйовано їм, і сам він моряк, достатньо відомий. Тому хотілося, щоб о ньому люди пам'ятали. Під час урочистого відкриття змагань було нагороджено переможців і призерів попередньої регати кубку імені адмірала Макарова. Вручено кубки і спеціальні призи. Чи є серед них фаворити і цих змагань, покаже завершальна гонка сезону. Я боюсь назвати. Чому? Тому що слишком много дуже прекрасних яхтсменів в Миколаївській області. Практично 80% мастера спорту, бувші гонщики в олімпійських, неолімпійських класах. Тому вони борються в кожній гонці дуже сильно. З побажанням супутнього вітру і 7 футів під кілем яхтсмени вирушили на старт. Кожного разу організатори і учасники гонки демонструють миколаївцям видовищне дійство, коли яхти шикуються в акваторії річки і стартують. Увечері цього ж дня відбувся парад закриття регати і нагородження переможців. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.